Транспортний колапс у Черкасах. Власники маршруток оголосили безстроковий страйк. Скільки вони хочуть отримувати за одну поїздку, знає Станіслав Кухарчук. Ця неділя стала для Юрія найспекотнішою за останні місяці. Роботи у водія тролейбуса у вихідний день, як у час пік. Через відсутність на рейсах маршруток тролейбуси працюють без відпочинку. Електротранс хоч і подвоїв кількість машин на маршрутах, але з таким потоком пасажирів впоратись складно. Три остановки до Пастерівки вже повні. Отуда до Кутєйка теж вже повні, на Заводській вже нема куди брати. Всі хочуть їх. Багато остається. Що зробиш? На зупинках утворилися довжелезні черги. Люди чекають на транспорт по 30-40 хвилин. І це в центрі міста. Виїхати з віддалених спальних районів майже неможливо. Страйк маршрутників став для багатьох містян несподіванкою. Одночасно всі 9 міських перевізників відмовилися випускати автобуси на маршрути. Вони вимагають від влади збільшити вартість проїзду з 4 гривень до 5. Чиновники наполягають на поліпшенні якості послуг. Боротьба за 1 гривню точиться у Черкасах вже майже рік. Ще у лютому підприємці самовільно на 2 години залишили містян без маршруток. Але безрезультатно для себе. Вартість проїзду відтоді не підвищується. Але і якість не покращилась, констатують черкащани. Щодень чи два тільки працюють. Ну, тобто там маршрутки ходять за розкладом, маршрутки мають оголошення зупинок, мають якісний рухомий склад, все інше. Це так. Ну, на них небезпечно їздити по великому рахунку. Цього разу перевізники вирішили йти до кінця. Страйк маршруток триватиме до підвищення вартості проїзду. Перекрити всі маршрути лише тролейбусами місто не в змозі. В деяких районах взагалі не прокладені тролейбусні магістралі. Мінус 180 автобусів для міста. Середні пасажири міськістю 50 чоловік, які зранку їдять всі забиті. Це реально колапс, мабуть, буде завтра. Поки містяни штурмують тролейбуси і мерзнуть на зупинках, усі маршрутки стоять в автопарках. Жоден із підприємців спілкуватися з журналістами чомусь не виявив бажання. Вимоги страйкарів нам, як міг, пояснив охоронець одного з гаражів. Ви подивіться, 32 гривні вже літр солярки. Так. А запчасті? Якась шестерня в коробку. 1000, менше немає. У міських чиновників свої аргументи. У мерії пояснюють, усі перевізники мають пройти конкурсний відбір і підписати типовий договір із мерією на якісне надання послуг. Адже у більшості власників маршруток вже сплив термін попередніх угод, а вони вимагають підвищення тарифу. На сьогоднішній день воно вийшло так, що конкурсу немає. Ми їм достукаємося, давайте закінчимо все-таки цю процедуру з конкурсом, і тоді будемо вже підвищувати тариф, тому що дійсно ви зараз не даєте ні якості, а не ми не даємо якості, тому що немає тарифу. Іти на поступки перевізника мерія поки що не збирається. Питання підвищення тарифів чиновники мають намір розглянути на виконкомі у вівторок. Аби максимально перекрити маршрути, від завтра на лінії виведуть 60 тролейбусів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаси.